Діти рівні, їх класифікують дорослі. В Миколаєві презентували проект Inclusive Camp та розповіли про результати першої інклюзивної зміни в літньому дитячому таборі «Дельфін». Детальніше про це далі розповість Валентина Гурова. Завдання проєкту Inclusive Camp – не перебудувати дитячий табір під дітей з інвалідністю, а ввести дітей в соціум. В червні поточного року в першому заїзді позаміського дитячого закладу оздоровлення та відпочинку «Дельфін» відпочивали 130 дітлахів, четверо з них з порушенням опорно-рухового апарату. Миколаївський табір «Дельфін» цього року став першим в Україні, який став дійсно інклюзивним. Тоді, коли інклюзія ж вона яка? Тоді, коли дітки з інвалідністю соціалізуються в загальному просторі, в загальноосвітньому чи в загальному там позашкільному дозвіллі. Тому це такий супер був виклик для нас організувати дозвілля, інклюзивне дозвілля для дітей з інвалідністю саме в комунальному таборі. Початку першої інклюзивної зміни в дитячому закладі відпочинку передувала організаційна робота. Протягом 3 місяців ми готували вихователів, які можуть працювати з дітками з інвалідністю та в інклюзивному середовищі. А протягом цих же 3 місяців табір готувався до того, щоб прийняти цих дітей на своїй території, робили свою територію доступною. Ми вважаємо, що задум не тільки видався, а він навіть перевершив наші очікування. Ну, принаймні, наші очікування він точно перевершив. Серед тих, хто відчув інклюзію першим, 16-річний Микита. Хлопець до цього ніколи не відпочивав в таборах. Ділиться емоціями та каже, наступного літа обов'язково знов поїде. Мені дуже подобалось. Там просто кожен день якийсь новий, якісь якби міні-праздник, кожен день дискотеки, каждый день какие-то мероприятия, подготовка вечером. И все в таком темпе, это вообще круто. Конечно, в «Дельфін». 12-річний Олежик в таборі також вперше. Хлопчик розповідає, з відпочинку запам'ятались особливо рухливі заходи. Проте без мами їхати було лячно. Мені понравились квести, да. Дискотеки і то, що є спортивний зал добре. Можна поіграти в будь-яке время. Перший раз була мама рядом, от ззаді сидить. От. А другий раз сам страшно. Під час підготовки літнього сезону 2017 територію табору зробили доступною для маломобільних людей. Обладнали душову та вбиральню. Представники самого закладу розповідають, на етапі організації виникало багато вагань щодо впровадження такого проєкту. Вдалося намного більше, ніж ми очікували, тому що у нас було дуже багато страхів і опасень. В принципе, все же дети равны, и они не делают между собой барьеров. Вот со стороны родителей было очень много вопросов. Что это за дети, как это за дети? То есть, мне кажется, наши родители живут в таком информационном вакууме, что у них возникает слишком много вопросов по отношению к очень простым вещам. На сьогодні в Україні існує багато проблем щодо організації відпочинку дітей з інвалідністю у таборах. На побутовому рівні у сфері медичного обслуговування, а штатним розписом не передбачені спеціалісти, які зможуть адаптувати програму табору для комфорту кожної дитини. У таборі «Дельфін» у 2018 році продовжать традицію організації інклюзивних змін. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.